Доброго дня. Мене звуть Ігор Швайка, народний депутат України. Маю честь представляти Слобожанщину в парламенті України, депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Про що хотів би розказати в цей наш момент зустрічі? В першу чергу про діяльність Верховної Ради, оскільки наразі закінчилася пленарна робота і починається тиждень роботи в округах. Що за цей час відбулося? В п'ятницю, 21 червня, Верховна Рада знайшла можливість порозумітися і ухвалила закон, яким зняла з підприємців штрафні санкції за невикористання нового покоління касових апаратів. Про що йдеться мова? 2 роки тому в режимі чергового покращення для підприємців придумали чергову порцію. Вона полягала в тому, що необхідно було застосовувати реєстратори розрахункових операцій або касові апарати, які передбачали подання звітності в електронному вигляді. Враховуючи, що Національний банк і уряд ухвалили декілька рішень, які безпосередньо монополізували цей ринок, для порівняння можу сказати, що це стосується практично всіх підприємців, які працюють в роздрібній торгівлі і в сфері надання послуг. І з підприємців уряд намагався забрати приблизно 2 мільярди гривень. Куди би пішли ці гроші? В першу чергу вони пішли би не в бюджет, а вони пішли на ті декілька фірм, які пов'язані безпосередньо з одним із віце-прем'єрів українського уряду, а також з головою обласної адміністрації. В чому така задача і чому, власне, ми звертали на неї увагу? Задача ця полягає в тому, що уже двічі відкладався строк введення цього закону в дію саме стосовно штрафних санкцій. І в п'ятницю, 21 червня, парламент ухвалив в першому читанні і в цілому цей законопроект, який дозволив до 1 січня 2014 року відстрочити цей період часу. Для розуміння, скільки людей у нас в Україні підготувалися? Приблизно від 15 до 21%. Цифра не точна, тому що вона не може бути зафіксована на певний момент часу. Тобто приблизно 80% підприємців підлягали би штрафним санкціям уже з 1 липня 2013 року. Це те, що парламент зміг зробити. Тим часом лунають звинувачення на те, що парламент працює неефективно, парламент працює і опозиція заважає працювати. Власне, 2 тижні тому я став свідком, як на засіданні українського уряду Кабінет міністрів не спромігся навіть подати в Верховну Раду закон щодо відносин в дорожньому господарстві. Особливо показовим є день уряду, година запитань до уряду, яка відбулася знову-таки в п'ятницю, 21 червня. Вдумайтесь тільки, коли виступає міністр інфраструктури Козак і вводить практично новий термін – площа ямковості або враженість ямковістю доріг складає стільки-то тисяч кілометрів. Тобто те, що у нас немає доріг, означає, що у нас існує таке поняття, як площа ямковості на українських дорогах. Суть діяльності уряду або імітації бурхливої діяльності полягає в тому, щоб порівняти площу ямковості в 2011 і в 2013 році, беручи якісь різні періоди. Впевнений, що дороги, зокрема, в Великобурлуцькому районі або в будь-яких інших районах Харківської області є наочним зірцем, наскільки правильно і чесно сьогодні уряд в особі профільного міністерства звітує про ті або інші речі. Далі. Напевно, всі стали свідком того скандалу, коли вівторок, 18 червня, в Верховну Раду прийшов в нетверезому стані перший заступник міністра фінансів доповідати про звіт виконання бюджету за 2012 рік. Я особисто виявив цей факт, і після його виявлення Анатолій Мярковський був вимушений просто тікати з сесійної зали, хоча пізніше з'явилися версії, що це були якісь лікарські трави або засоби, він там перевтомився і ще щось. Напевно, що кожен із нас є абсолютно адекватною людиною, вміє відрізнити п'яну людину від того, яка просто реально десь втомлена. Вчора з'явилося знову-таки повідомлення про те, що супернезалежний інститут зробив висновок про відсутність алкоголю в крові Анатолія Мярковського станом на момент надходження і на момент забору крові. Знаєте, можна було би перевести, що це є звичайний такий на побутового рівня скандал. Але вдумайтесь, перший заступник міністра фінансів доповідає про виконання бюджету за 2012 рік. До речі, звіт Верховна Рада не схвалила. І це є показником того, що 2012 рік був край негативним.
приходить на робоче місце, приходить в парламент, вищий представницький орган, в стані глибокого алкогольного сп'яніння. Це є вразючий факт, який намагаються фахівці із партії регіонів, а брешуть вони практично кожного разу, намагаються зам'яти, перевести його, напевно, в якийсь там вплив Барбувал або ще чогось. Що відбувається на сьогоднішній день в уряді? Розпочалися численні сварки між різними міністрами. Вони практично вже сьогодні вилазять наружу. Чим можна їх закрити? Закрити можна, напевно, лише спекуляціями на Великій Отечественній, на річниці комсомола, на річниці утворення якоїсь області або на якійсь ювілейній даті звільнення того чи іншого міста. Але скажіть, будь ласка, чи комусь із нас сьогодні, слобожан, які живуть чи то в Харкові, чи то в Кегичівці, чи то в Сахновщині, чи в будь-якому іншому місті, чи легше стає від того, що парламент натужився і ухвалив рішення про відзначення 70-ї чи 75-ї річниці утворення Луганської області? А ще краще якусь річницю надання статусу місту-герой місту Керчі? Ну, звичайно, що це є банальна профанація. І під цією профанацією криється просто неможливість уряду виконувати будь-які дії. Чергова порція покращення призводить до зубожіння людей. Наразі розпочинається тиждень роботи в округах, і я би хотів звітувати про нього, але він тільки з завтрашнього дня почнеться, в ході якого я зможу ознайомитися і провести зустрічі в Балаклійському, Борівському, Харківському, Зміївському районах, а також в місті Харкові, провести зустрічі в першу чергу в тих селищах, селах і райцентрах, звідки приходять численні звернення. Ну, зокрема, в Балаклійському районі, зокрема, село Слабунівка, приходить повідомлення про те, що закривається школа. І замість школи з'являється знову шкільний автобус, який буде возити дітей в сусіднє село. Катастрофічна ситуація, товариство. Бо якщо в селі закривається школа або дитячий садочок, це означає лише одне – це село починає просто вмирати. Чи це сьогодні турбує чинний уряд? Напевно, що ні. Чи це сьогодні турбує опозицію? Так. Адже саме в збереженні українських селищ, сіл і міст ми бачимо майбутнє українського розвитку. Ми бачимо майбутнє, коли ці всі покращення закінчаться, і ми можемо перейти дійсно до програми відновлення українського села, до програми розвитку суспільства, до будівництва доріг, до використання наших безпрецедентних можливостей, які на сьогоднішній день просто ігноруються. Про уряд на завершення хотів би сказати одне. Наразі весь минулий тиждень триває інформація про те, що країни Митного Союзу зробили всі передумови для ведення торгівельної війни проти України. Це означає, що будь-яка продукція українських підприємств продається в Росію, Білорусію, Казахстан на умовах, які гірші від тих умов, якими користуються інші країни. Що це означає? Це означає, що Україну тривалий час намагається просто підсунути до ухвалення рішення вступу в Митний Союз. Фактично мова йде про відновлення квазі-СССРу, в якому, спекулюючи на попередніх почуттях людей, які були молоді, а виборці комуністів і регіоналів – це є люди, як правило, старшого віку, і враховуючи, що сьогодні їх ті самі комуністи з регіоналами фактично обібрали, їм пропонують лише уявлення про те, як було хорошо тоді, і як із того тоді необхідно перейти в сьогоднішній день. Що відбувається сьогодні на місцевому рівні? На місцевому рівні сьогодні ми спостерігаємо за тим, як обласна рада озадачилась лише низкою питань. В першу чергу, продати стадіон «Металіст». Чи можна продавати стратегічні підприємства? Чи можна продавати фізкультурні стадіонні комплекси, школи, дитячі садочки? На наше переконання – ні, оскільки це є функція держави. І забезпечити існування як стадіона центрального, такого як стадіон «Металіст», або школи, або лікарні, або дитячого садка, або будь-якого іншого об'єкту. Ну, наразі відновилися розмови про приватизацію «Турбоатома». І якщо приватизація окремих державних підприємств відбувається з урахуванням їх жалюгідного стану, то всі повідомлення про приватизацію нашого найбільшого перспективного підприємства «Турбоатома» проходять в площині. Воно, звичайно, прибуткове, але тому і ми будемо слухати пропозиції від покупців, що вони нам можуть запропонувати. Перекладемо на людську мову. Залишилось не так багато об'єктів в Україні, які можна дійсно продати. Один із них є «Турбоатом». Втрачаючи контроль над таким підприємством, що залишає собі країна? Що залишається нам, українським громадянам? Нам залишається лише спостерігати, як «Турбоатом» будуть грабувати,
як з Турбоатома будуть переводити його виробничі стосунки в ті, які потрібні інвестору. І на цей час ми фактично втратимо ті можливості, які сьогодні є у Харкова, у області і в цілому України. Що стоїть за приватизацією шляхом продажу на аукціоні частини, яка належить комунальній власності стадіона «Металіст»? Криється банальне намагання догодити якомусь новоспеченому маленькому олігарху і пустити ці гроші на утримання об'єктів комунальної власності. В першу чергу, яким словом це можна назвати? Це є банальна неефективність управління комунальною власністю. Бо ніхто в здоровому глузді не буде розпродавати те майно, яке а. виконує соціальну функцію, б. приносить дохід і працівникам в вигляді зарплати, і бюджету в вигляді податків, які сплачуються. А фонд державного майна якби не хотів перекроїти, але на сьогоднішній день Турбоатом є одним із тих небагатьох державних підприємств, які реально сплачують в дохід держави податкові платежі. Сьогодні з цими питаннями ми будемо піднімати і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на місцях. І ми, як депутати від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті, будемо наголошувати на тих питаннях, будемо виходити на вулиці. І під тиском вулиці будемо ухвалювати необхідні рішення. Для чого? Для того, щоб не прикривалися якоюсь 12-ту річницю комсомола. Бо це є намагання повернути все-таки не в історичну реальність, а повернути в той час, на якому легко можна спекулювати. А щоб і сьогоднішня обласна рада, і сьогоднішня міська рада в першу чергу займалися питаннями майбутнього, а не намагання втягнути Україну в минуле. На цей час в парламенті розглядається низка запитань. Але головна проблема сьогоднішнього українського парламенту – це є невиконання закону. Особливо про це варто зауважити напередодні Дня Конституції. От, знаєте, ось останній тиждень численні запитання лунають. Які у вас є зміни до Конституції? А що треба робити сьогодні? А чи це можна зробити, внести зміни до Конституції в сьогоднішньому складі парламенту? Відповідь є дуже лаконічна і проста. Сьогоднішню Конституцію, так само як сьогоднішні закони, треба просто виконувати. Нічого немає складнішого, ніж порушити закон, оскільки порушувати треба грамотно. Немає нічого простішого, ніж виконувати закон. Наведу один приклад. Парламент працює по такому документу, який називається регламент. Регламент передбачається, що треба питання розглядати в тій послідовності, в якій вони внесені в порядок денний під час погоджувальної ради, яка відбувається в понеділок. Що відбувається насправді? Один порядок денний з переліком питань формується на погоджувальній раді, а другий, третій, четвертий планується вівторок, середу, четвер поточного пленарного тижня. Як це називається? Це називається банально невиконання закону. Один із моїх старих вчителів сказав свого часу, я навчався в юридичній академії, і це є кримінальний процес, який є дуже точною наукою, там не можна від нього відходити. Це фактично інструкція, як вести кримінальний процес, як порушувати кримінальну справу, як доводити до виконання вироку. Він мені казав свого часу, коли приїжджають студенти-заочники, і вони мені кажуть фразу «практика пішла іншим шляхом». Якщо практика пішла іншим шляхом, то давайте знову-таки скажемо дійсно, як воно є. Практика пішла шляхом порушення вимог чинного закону. Дуже багато людей звертаються з своїми пропозиціями. У нас, у фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», є найбільший на сьогоднішній день рівень письмових звернень громадян. Можу засвідчити кожного мешканця області, кожного, хто звертається до нас, що всі листи, з якими ви звертаєтеся до нас, вони розглядаються нашими помічниками, готуються і депутатами особисто розглядаються. Головне питання і моє прохання до вас. Коли ви бачите, що якась норма закону в конкретній ситуації не працює, я буду дуже радий одержувати конкретні листи з пропозиціями, яка норма закону є архаїчною, яка норма закону суперечить одна одній і яку законодавчу ініціативу треба внести. Наш шлях розмови з виборцем є доволі простим. Пропонуйте, що ви хочете. Ми будемо розглядати це в першу чергу на відповідність нашій політичній програмі, оскільки ми партія є світоглядова і подаємо лише ті законопроекти, які відповідають нашій програмі захисту українців. А програма захисту українців спрямована на побудову могутньої України на засадах соціальної і національної справедливості. І якщо це відповідає нашим програмовим позиціям, то ми безперечно будемо оформлювати ваші пропозиції у вигляд законопроекта і будемо подавати їх на розгляд українського парламенту. На цей час які виникли перешкоди для ухвалення рішень Верховній Раді?
Да це просто небажання комуністичної партії регіонів і їхніх сателітів, тушок, а також самовисуванців ухвалювати закони. В що сьогодні хочуть перетворити парламент? Вдумайтесь. На цей час одним із головних питань, які хоче втілити уряд руками парламенту, є впровадження казначейських векселів. Ми говорили про це, але враховуючи актуальність питання і намагання уряду пояснити, що саме без цього неможливо взагалі обійтися, на цій темі я хотів би зупинитися на півхвилини. В чому суть? Бюджетні видатки, які роблять бюджет або державні підприємства, або міністерства на користь суб'єктів господарювання або в розрахунку між бюджетами, можуть, з їхньої думки, оформлюватися векселями. Що це означає? Це означає, що в бюджет український, тобто наш економічний обіг, який на сьогоднішній день складає 400 мільярдів гривень, вводиться іще 50 мільярдів нічим не забезпечених папірців. На що це впливає? Це означає в першу чергу погіршення взаємин між суб'єктами господарювання і бюджетом. І це означає, що бюджети будуть не вправі взагалі будь-які роботи замовляти. Бо жоден підприємець не виконає на 100 гривень якісну роботу, яку йому замовив селищний голова, якщо він знає, що за цю роботу він одержить 50 або 60 гривень. Ситуація класична. Ми всі пройшли через буремні 90-ті. Ми всі пам'ятаємо, як тими векселями оформлювалися взаєморозрахунки за електроенергію. Висновок того періоду був дуже простий. Декілька десятків, можливо, сотень людей, неймовірно збагатилися, а підприємства, в тому числі Харківобленерго і інші підприємства, які працювали в реальному секторі економіки, фактично стали перед межею банкрутства. Оскільки тими векселями, які продавалися з дисконтом, передбачалася можливість виконати роботи на 100 гривень, а заплатити за неї всього 40. Ці бюджетні векселі або казначейські векселі, як це не дуже не дивно, під час цих розмов про боротьбу з олігархами, знаєте, хто підтримує? Підтримує Комуністична партія України, яка незаконно сформувала свою фракцію в Верховній Раді і продовжує слугувати інтересам отого самого крупного капітала, проти якого в лапках вони борються, бурхливо імітуючи таку діяльність. До чого це призводить нас, фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Ми чітко контролюємо персональне голосування. Ми чітко контролюємо ті закони, які подаються. Ми можемо підтримувати певні урядові ініціативи, які відповідають потребам України. Зокрема, в п'ятницю 21 числа ми, в четвер, ми ухвалили закон про трансфертне ціноутворення. Про що цей закон? На сьогоднішній день вертикальним холдингам або олігархічним кланам можна абсолютно спокійно занижувати ставку податку на прибуток і утворювати прибуток в тому місці, яке знаходиться за межами України, в офшорних зонах. Про що на сьогоднішній день ми сказали? Що на цей час уряд визнав свою помилковість ведення фінансової політики, і ми підтримали пропозицію щодо трансфертного ціноутворення. Детальніше про це я можу розказати після ухвалення цього закону. Попередньо ми ухвалили рішення розглядати його в перший тиждень липня. На останок, до чого призводить сьогоднішня діяльність влади і на що спрямована сьогоднішня наша діяльність? На цей час ми спостерігаємо за фактичною монополізацією ринка засобів масової інформації. Нещодавній продаж одного крупного медіахолдинга новітньому харківському олігарху свідчить лише про перерозподіл сфер впливу. Ні про який розвиток, ні про який медійний бізнес тут мова практично не йде. До чого ми закликаємо? Для того, щоб об'єктивно ухвалювати рішення, а ми спрямовані на відкритий діалог з будь-ким із наших виборців, я би просив дивитися за нашою діяльністю, звертатися до нас з листами. Найпростіше – передплатити нашу партійну газету, в якій ми даємо чіткий звіт про те, чим займається фракція, даємо свій погляд на ті події, які відбулися в Україні. І коли люди наші зможуть зважувати аргументи, а не черпати їх з пропагандистських телевізійних каналів, які багато в чому давно вже перестали бути справді незалежними засобами масової інформації, ми впевнені, що отоді люди будуть приходити на зустрічі не з питанням, коли побудуєте лавочку, а з питанням, яким чином треба зробити в парламенті, яким чином повинен працювати уряд, що повинна робити місцева влада і як на сьогоднішній день нам треба будувати наш український дім. Чим більше буде людей з активною позицією, тим простіше всім нам, українцям, буде йти в майбутнє і будувати нашу світлу Україну на засадах соціальної і національної справедливості. Дякую вам, до наступних зустрічей.